Вітаю, друзі! Давайте говорити про важливе, про те, чим живе сьогодні прифронтові області, про те, як нам вижити, про те, де у нас залишаються зрадники і чого їх не вичищають, а також про загрози того, що у нас попереду, і чи повинна поліція служити на фронті, як це може допомогти Україні сьогодні і в перспективі. Про це та інше будемо говорити з ветераном АТО, народним героєм України, полковником поліції і пенсіонером МВС Олександром Панченком. Олександр, вітаю. Доброго дня. Олександре, запитання номер один. От в мене нещодавно вийшов ефір. Ефір, який розірвав інформаційний простір. З'ясувалося, що Баканов з Наумовим – це не тільки друг Баканов нашого президента, його однокашник, а ще колишній очільник СБУ, лейтенант Баканов, який сьогодні зробив себе адвокатом. Так от він зробив організоване злочинне угруповання всередині СБУ, яке займалось поборами, хабарництвом, контрабандою. І вийшов Сергій Ваганян, який був членом цього його команди, і розповів, і наче почав показувати відео, фото, довів, що він там був, давав. В мене тільки одне запитання. Він розповів, що Баканов і Наумов причетні до здачі інтересів України. А відомо, що Наумову взагалі висунута підозра в тому, що він допомагав росіянам заходити через Чорнобильську зону в Україні. Відомо, що в Запоріжжі ЗАЕС взяли росіяни майже без спротиву. Чи має якось це відношення, ця історія до того, що відбулося на Запоріжжі? І чи є сьогодні все, що зрадники, або, скажімо так, сплячі агенти Росії, потенційні сплячі агенти, або люди, до яких є питання в Запорізькій області? Бо, ще раз, область вже не прифронтова, вже фронтова, там фронт. Дивіться, на теперішній час ми, як на той час, я маю на увазі ще в 2022 році, коли я ще був співробітником Національної поліції до березня місяця, йшла така інформація, що деякі співробітники Служби безпеки України, які залишились на тій території, яку окупувала російська армія, Російська Федерація, вони залишились і допомагали російській спецслужбі виявляти наших патріотів, наших військових, наших атошників, наших поліціянтів, які там залишалися, виявляли вони зброю, автомобілі, які були сховані. І такі люди залишились і в Енергодарі. На той час, в перші дні окупації, навіть був сюжет по російських пабліках, що співробітник СБУ на прізвисько Вілковінський, він працівник СБУ і працював по забезпеченню атомної станції безпеки. І він залишився там. І ця людина на другий день, коли зайшли росіяни на атомну станцію, він уже вихваляв російські війська. Це було без масок, без нічого. Він в відкритою сидів перед камерою, розказував, як добре, що прийшли російські війська, як вони працюють здесь, що скоро тут буде порядок, а не укропиці, фашисти і все таке. А його рідний брат на сьогоднішній день працює в Службі безпеки України в Запоріжжі. У мене, як у обичної людини, питання, як це може... Сьогодні працює цей брат його? Да, сьогодні він працює в Службі безпеці, і от реально питання, як це може бути, де їхня Служба безпеки, де внутрішня безпека. А ви ж по своїх сюжетах ви ж показували, що Наумов залишив після себе начальника ВБ, це той його зам, який по сьогоднішній день працює в Службі безпеки України. Так от моє питання тоді, як може ця людина працювати? Один від Наумова, другий від другого. І ви ж самі пойміть, це сама перша людина, навіть ми беремо по безпеці, це сама перша людина, яку можуть завербувати спецслужби Російської Федерації. Тому що брат залишився на тій стороні. Він розказав про всіх патріотів. З чого це я знаю? Була така інформація, що наших патріотів держали в камерах в Мелітополі, і до них приїжджали співробітники в масках,
які розмовляли на, так сказати, на суржику запорізькому, не на українській мові, але суржики, де проглядалися якісь слова українські, і люди навіть казали, що ми цю людину знаємо, але зараз її називати не будемо. Прийде час, ми розкажемо, хто це був. Тому що по масках, по обличчю люди розуміли, хто перед ними стоїть і що у них питає. Навіть такі ситуації були в місті Енергодарі. На жаль, це ганебна ситуація, але вона є. І на сьогоднішній день ця людина працює в комунальному хазяйстві міста Енергодара. Його не взяли в спецслужби Російської Федерації, але він залишився при посаді на Російській Федерації. В Російській Федерації. Давайте відверто. Але ж це стала практика в Україні. Колишній очільник Донецької області, його брат займає на території так званої ДНР позицію в місцевому МГБ. І це ні для кого не є таємниця. Перша заступниця генпрокурора України, пані Марія Вдовіченка, її батько перейшов на бік окупантів, взяв громадянство і має бізнес в Криму. Її рідний брат працює в військовій прокуратурі Росії. Інший брат теж перейшов на бік Росії, а вона перший заступник генпрокурора. Я колись приводив приклад, як мені запитали, уявляєш таке, щоб було, при тому це азербайджанці і вірмени мене запитували, одночасно, ти уявляєш себе, щоб у нас працював першим заступником наш громадянин, якого брат працює там, на тому боці. І там кажуть, це неможливо. Але в Україні це вже базова практика, нікого це не дивує. А потім ми дивуємося, що у нас така кількість шпигунів і зрадників. В мене запитання, з точки зору взагалі спецслужб, з точки зору безпеки, чи є загрози, коли такі люди знаходяться на посаді? При тому, дивіться, ця людина, яку ви кажете, колишній співробітник СБУ, він перейшов на бік окупантів. Але окупанти йому не повірили, відправили комунальником працювати. А у нас все добре, я правильно розумію? Чи це просто досі ті люди, яких Наумов і Баканов розставили по позиціях, залишаються і працюють і на Баканова з Наумовим, і на тих, хто замовляє інше, в них дає їм інше завдання? Ну, ми ж самі розуміємо, що на час захоплення тих територій в Україні начальником Служби безпеки України Бакановим були поставлені ті керівники, які були неспроможні самостійно давати якісь вказівки співробітникам СБУ. А також вони, ці начальники цих управління СБУ, поставили на місця таких некомпетентних співробітників СБУ, які теж не могли нічого давати, ніяких вказівок для того, щоб щось робити. Ну, давайте візьмемо там любе місто Запорізької області, де в перші часи навіть прокурорські співробітники, ну, беремо місто Маріуполь, да, той же Василь Прозоров у своїх інтерв'ю там показував, що коли вони зайшли в Службу безпеки України в місті Маріуполі, в будівлю, то в столах лежали блокноти, і він знайшов свого знайомого і бившого напарника по роботі блокнот, який підписаний, де написано «Совсекретно», блокнот, аркушів стільки, то-то. Також вони вскрили сейфи, а там були робочі діла агентури і всього остального. От вам і вся робота служби на той час, якою керував пан Баканов і Наумов. І така ж ситуація, я хочу сказати, що це не тільки співробітники СБУ, співробітники Національної поліції. Ну, ви ж пойміть, на сьогоднішній день там вийшло десь до 1000 чоловік з окупованої території. Да, співробітники поліції, ну це не та категорія для вербовки, ну взагалі теж піде, тому що ну, батько, мати, брат залишився на тій стороні. Це є предмет уже торгу між людьми. І спецслужби, навіть на сьогоднішній день, відділ ДКР повинні працювати в цьому напрямку, тому що це потенційні люди, яких можуть завербувати. І на сьогоднішній день таких багато. І це ж тільки Херсонська, Запорізька. Як там пан Клименко колись сказав, там не вийшло десь 2000. 10 тисяч по останнім даним, 10 тисяч співробітників залишилось на тій стороні. А це теж та агентура, яка зливає все, що
тому що в них є зв'язки між собою, друг другу дзвонять, до чогось домовляються. Там, ви ж пойміть, якщо взяти всіх співробітників за всі схеми, які є і в поліції, і в СБУ, то люди починають між собою там рішати: візьми на себе той бізнес і будеш мені там передавати через Польщу, через там Італію кошти, я буду заробляти і далі. І таке є. Співробітники прокуратури такими схемами займаються. Ну, всі займаються такими схемами. Я правильно розумію? Зрадники, які перейшли на бік окупантів, своїм колегам, які залишилися на боці України, кажуть: перехопи мій бізнес, там в мою долю будеш якось віддавати через якісь схеми, а я буду залишатися, але ти контролюєш цей бізнес. І люди, які займають позиції в правоохоронних органах, на це погоджуються і фактично передають гроші зрадникам України. Я правильно це розумію? Ну, не скільки зрадникам, як скільки наші, ті, які зараз знаходяться на території України, вони переоформляють свій бізнес на тих зрадників України, які залишились на тій стороні. Навпаки, да. Но гроші ж йдуть сюди. Зрадники фінансують. Да. Ну, схеми, ви ж пойміть ще таке, що на сьогоднішній день, ну от ви розкрили там схему по Зерну, там по Баканов, там Наумов. Ці схеми як працювали, так і працюють. І вони були у всіх сферах. Там поліція контролювала акцизні товари, там підакцизні товари, там спирт, цигарки, там лікеро-горілчані, СБУ, там аптеки, наркотики, там таможні, і це все воно по сьогоднішній день працює, тому що як би там не міняли керівників служб, але бізнес завжди оставався, і є люди, які за це відповідають. Тоді в мене запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, повертаючись до Баканова, Наумова і Запорізьку атомну станцію, в моєму ефірі, у другому ефірі, де був присутній Сергій Ваганян, він розповідає про те, що Наумов і Баканов отримували від росіян гроші за те, що полегшили їм можливість захоплення України. Відомо, що Наумову є підозра від українських спецслужб за Чорнобильську станцію. Запорізька станція теж могла бути оплачена росіянами, щоб полегшити їм умови. І які саме тоді дії могли допомогти росіянам? Наприклад, ігнорування загрози, поставлення людей, які хотіли росіяни, або ще щось. Чи може ви знаєте, як людина, яка і далі комунікує зі всіма, хто займається оперативною роботою? Дивіться, на сьогоднішній день можу сказати одне, що атомну Запорізьку електростанцію охороняли Національна гвардія України. Там стояв окремий батальйон. Це призовники, це хлопці, які прийшли на службу, їх призвали, і з них щось требувати, що вони там не могли відбивати напад. Для мене це, якщо б їх, може, і готували до цього, щоб там відбивати напади на атомну станцію. А ви ж пойміть, це все проходило формально. Красива форма, красивий одяг, там красива бігатня, але ж ніхто не понімав, як відбивати, як що робити в екстремальних ситуаціях. Тому що заняття ті, які проходили, вони проходили там контрольно-пропускний режим, виявлення осіб, які незаконно заходять на атомну станцію, а іменно відбиття для них це, на них це не полягало, тому що всі розуміли, що їх буде охороняти Збройні Сили України. А Збройні Сили України на той час, давайте вернемося в 22-й рік, їм була команда, кого мене останавливали по трасі, і танкістів, і артилерістів, і піхоту. Вони всі казали: хлопці, відцепіться від нас. У нас команда всім їхати на Запоріжжя. І тільки після того, як вони приїхали сюди, десь на день 3-4 приїхала 128-ма бригада, і їм дали команду заїхати в Оріхов. А в Оріхові вже були російські передові групи. В Оріхові, Гуляйполі стояли БТРи російської армії. І коли їхали наші колони, росіяни втекли. І втекли туди, в район Копанів.
От така була А ситуація. я це пам'ятаю, їх ще вибивали з Єгорівки, з Щастя, їх вибивали з Білого. Я там служив, тому я пам'ятаю ці місця. Це я добре пам'ятаю. Але в мене все ж таки трохи інше питання. Тож я правильно розумію, що навмисно могли залишити саме таку охорону і Службу безпеки, яка повинна була би прорахувати можливі наслідки, проігнорувала це, бо Служба безпеки повинна займатися таким питанням. Чому запитую? Тому що відверто, давайте скажемо, ті люди, які їх поставили на охорону, ті нацгвардійці, вони не могли дати таку відсіч, яка потрібна була. Але росіяни, коли зайшли, миттєво почали будувати оборонні, скажімо, лінії, і скільки разів наші штурмували Запорізьку атомну станцію, все не вдало. Тож це можна було зробити, але не було зроблено. То тоді, що ж це, халатність чи навмисні дії? Ви знаєте, це треба досліджувати і брати телефонні розмови всіх керівників на той час Служби безпеки України, там Міністерства внутрішніх справ, дивитися і аналізувати, які їм команди давали з центру. Але я впевнений, що таких команд неділю не було ніяких. Чому? Тому що навіть по системі Міністерства внутрішніх справ Клименко зібрав за 3 дня до наступу росіян нараду, провів селектор з начальником ГУМП, сказав: хлопці, держіться, давайте, все буде добре, ви знаєте, що робити. І неділю його не було. От так же само було і в Службі безпеки України, я надію, що так же було, тому що їх в перші дні взагалі не було. А ті, хто не хотіли уїжджати, я навіть пам'ятаю, з одним співробітником спілкувався, він мені каже: ти знаєш, нам, говорить, начальник СБУ сказав, бистро виїжджати з Запоріжжя у зазначене місце, щоб вас там не було, типа, хто не вийде, буде зрадником України. Навіть таке було. А співробітник СБУ, начальник, який був в Мелітополі, Максим Савченко, він просив при адміністрації Мелітополя, просив при тому же Івану Федорову і начальнику міліції, він просив у Безрука, начальника СБУ, щоб той прислав Службу безпеки України спецпідрозділ Альфу і зброю привіз, тому що треба було озброїти особовий склад тероборони для того, щоб захищати місто. На що йому відповів керівник: це не твоя справа, бери м'яч і давай, іди гуляй в футбол на Запоріжжя. На цьому все і закінчилось. От такі навіть були команди, і на даний час все треба досліджувати. І тільки після цих досліджень приймати якісь рішення по цим питанням. Тому що, ви ж пойміть, на сьогоднішній день можна любу розмову, навіть нас з вами записати і сказати: ми терористи, там вирвати якісь з тексту фрази, і ці фрази перекваліфікувати, скажуть, в цій фразі є угроза державності. І все, ми з вами загриміли. Ну, так все і буває. Ну, да, фальсифікувати у нас навчилися дуже добре, на жаль, це величезна проблема. Але дивіться, Запорізька область, ми вже визначили, це не прифронтова, а фронтова область. І треба консолідація зусиль всіх гілок влади для того, щоб досягнути максимального результату, а саме відбиття російської навали. Що сьогодні з допомогою Силам оборони України? І скажіть, будь ласка, от я побачив, що в деяких областях місцева влада використовує ситуацію як можливість для самозбагачення. Запорізька область відрізняється в цьому питанні, чи йде тим самим шляхом, і як допомога взагалі сьогодні відбувається Силам оборони України? Ви знаєте, Запорізька область нічим не відрізняється від других областей. Така ж ганебна практика, там строїти парки, там якісь ремонтувати вулиці, там криші будівель, хотіли построїти, не построїти, а відремонтувати ДК металургів. Це приміщення знаходиться на балансі Запоріжсталі. Його хотіли відремонтувати для того, щоб там був хаб для ветеранів. Ну, я думаю, на сьогоднішній день ніякий хаб нам не потрібен. У нас 15 кілометрів фронт, у нас йде війна, у нас город, місто пригає з угла в угол, люди переживають, люди перепугані.
летять ракети, летять дрони, навіть сьогодні ночі поприлітало дуже багато. Що Ви знаєте, робить? будь ласка, я от Да. говорив зі своїми друзями в Запоріжжі, вони кажуть, місто розбирають просто росіяни, розбирають на частини і кажуть, там по піскам взагалі прильоти без зупинки, приватний сектор утюжать навмисно, і єдине, чого зараз дуже бояться в Запоріжжі, що росіяни вдасться підтягнути дульну артилерію ближче до міста, щоб фігачити зранку до ночі. По-перше, проти такого повинні використовувати і FPV-дрони. Проти такої артилерії її треба знищувати. Це зрозуміло. Окрема історія не допускати. То все ж таки, що з допомогою Силам оборони України? Що з FPV-дронами? На сьогоднішній день з FPV-дронами я впевнений, що проблем немає, але ж є питання. Питання в чому? Що спілкуюсь з військовими, половина військових кажуть, ми беремо їх, але їх треба знову перепрошивати, перероблювати те, що закупляє обласна державна адміністрація. Почав я аналізувати, чому ж так. Виходить так, що компанії, які закупають це все, це компанії під егідою друзів Івана Федорова. І на сьогоднішній день це йдуть прямі закупки. Да, Іван Федоров, коли став головою обласної військової адміністрації, він, мабуть, забуває, що є таке слово перше в цій посаді – військово-цивільної адміністрації. А чому я так акцентую? Тому що військово-цивільна адміністрація – це первинна його задача – забезпечення війська, а потім цивільних. А мер повинен займатися містом Запоріжжя. А Іван Федоров у нас вліз вже у всі теми і займається всім, як необсяжним здобутком цієї області. Що я маю? Всі закупки йдуть через його компанії, і я думаю, що скоро будуть там кримінальні справи, навіть в теперішній час, по цим закупкам. Чому? Є деякі прибори для, не буду казати, як він називається, деякі є прибори для того, щоб уражати противника. От вони стоять, собівартість їх $10, а обласна державна адміністрація для військових закупає по $50. Також можу сказати, що в началі... Я вважаю, вони знають, що вони є по $10? Ну, звісно, вони ж... Не можна сказати, що це невідомо, це закрита інформація про $10, тож це відомо. І що до уточнюючих запитань. Я правильно розумію, що пан Федоров не особисто володіє компаніями, а як у нас дуже прийнято, на когось вони оформлені, але ці компанії активно є активними продавцями своїх послуг або товарів для обласної адміністрації. Я правильно розумію? Да, це є компанії, які ФОПи зроблені. Ви ж пам'ятаєте, ті були там компанії, там нянечка з Броварів, там якийсь лікар з Житомира. Це я так просто кажу. Звісні фунти, як лижний інструктор, який колись підписував міжнародний договір. Ми пам'ятаємо ці історії. Да. Все, да, правильно. Я хочу вам ще одну історію розказати. На початку, коли він тільки з'явився здесь головою військової адміністрації, я до нього під'їхав і кажу, можна з вами зустрітися по виробленню дронів. Є люди, які готові працювати за безплатно. В общем, себестоимость дрона була $250. І то $50 це були гроші на заробітну плату цим людям, які їх робили. Він сказав, на тобі людину, свого заступника обласної ради, який буде займатися війною, і він пускай це все робить, тому що на сьогоднішній день, я не хочу цим займатися, є військові, є Служба безпеки України, є Міністерство внутрішніх справ, нехай вони самі і купляють для своїх підрозділів, моє завдання – це місто. Я говорю, Іван Сергійович, ви пойміть, що коли в військових не буде чим уражати противника, то і місто не буде. Його заберуть у нас, місто це, Запоріжжя. На що він мені опять сказав, що не лізь, це не твоя справа, я тут цар і мені тут всі рычаги правління. Говорю, добре. І тоді я привів оцього хлопця, який йому
дав, що може виробляти ці дрони. Ну, ви ж пойміть правильно, основне завдання людей, які прийшли до влади, я не кажу, що всі, деяка частина з них, це заробляти гроші. І на сьогоднішній день, ну, можете подивитися по всім закупкам, скільки стоїть дрон. Я не думаю, що дрон буде стоїти $250, навіть сама нижча ціна в державі такої ціни не буде. Тому що там ціни за 800 і вище. От вам і вся історія, що проходить в наших закупках на військову оборону. На сьогоднішній день, да, він перестроївся, він зробив, ну я так впевнений, що він зробив оці компанії, які є в його орбіті, які проводять закупки у тих, хто виробляє за ту ціну, яку я сказав. Там, може, і дрони вони беруть за 200, а продають уже військовим, дають за 800 або за 1000, ну я не знаю, це вона дослідити. То він зараз уже витрачає дуже багато коштів, там 3 мільярди гривень на рік, тепер він ще більше буде витрачати. Ну, ви ж пойміть, на сьогоднішній день місто Запоріжжя – це фронтове місто, і тут кожен день летять бомби, і все летить, і все валиться. І це треба було робити ще рік-два до цього. Ті ж фортифікації, ті ж сітки, ті ще антидронові системи, системи виявлення цих дронів. Чому? Ще один приклад. Є у мене одна людина така спроможня, радіолюбитель, да? І вона зробила там 2 антени, і він сидить в місті Запоріжжя і бачить всі дрони, які залітають в місто Запоріжжя, всі шахеди. Він бачить, куди вони, де вони висять, на яких висотах. Ну, опять, я питався його звести з людьми, навіть на той час з міністром цифрової інформатики Іваном Федоровим. Михайло Федоров. Да. Хотів з ним його звести, але відповіді від нього нема. Хлопець сам їздив, шукав, кому можна це все дати, щоб воно працювало на державу, щоб воно зробило свою справу, щоб захищало громадян. Ну нікому не цікаво. Всім цікаво тільки заробляти в цій державі на сьогоднішній день. І за людей їм байдуже на сьогоднішній день. Ви ж пойміть, от навіть взяти місто, там вчора виділили на сесії там гроші, там чи будуть розбудовувати ще бомбосховища в дворах будинків. Уже ми будували школи, потім ми будували дитячі садки. У нас вже на сьогоднішній день, можу констатувати, 3 школи не працюють. Але побудовані. Але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день... Але гроші витрачені. Дивіться, на сьогоднішній день 3 школи. Одна школа стоїть десь 120 мільйонів гривень. 3 школи – це вже 360 мільйонів гривень. 360 мільйонів гривень на сьогоднішній день – це 2,8 мільйонів доларів. Одна установка «Гепард», це зенітна установка, яка працює в радіусі 18 кілометрів. Мій товариш на ній служить зараз. 60-літній дід, він служить на ній. Він каже: Саша, ми ракети б'ємо, самольоти підбиваємо, шахеди – це взагалі сімечки. Він то був в Києві, то в Харкові, то в Одесі. Зараз опять скільки вона коштує? Скільки «Гепард» коштує? Гепард коштує 2 мільйона 100 тисяч доларів. Ну, це він коштував на ринках в Абу-Дабі. А якщо, ви ж пойміть, брати людей, тих, яких є на складах, беремо просто, я там мер міста Запоріжжя, я їду в Японію і стою на коліна перед японським прем'єр-міністром або там перед президентом і кажу: допоможіть моєму городу, допоможіть моїм дітям, допоможіть моїй країні. Да, я думаю, вони дадуть 2-3 установки. А на місто Запоріжжя установок В5, і ми перекрили все місто. Сьогодні адміністрація каже, що Запоріжжя – це як транзит, через який летять шахеди в другі міста. Так ви ж, люди, повинні бути військові. І ви ж повинні розуміти, якщо вони тут летять, значить у них коридор. Значить річка Дніпро їм дає шанс летіти. Під низ, щоб не попадати під радари. Так ставте ці
установки на ці напрямки. І будете збивати, і не буде бомбити ні Київ, ні Харків, ні Дніпро, ні Полтаву. Ну, Пане Олександре, да. Да, дивіться, я розумію це, але в мене таке питання: якщо ви це розумієте, якщо інші військові це розуміє, чому це розуміння ігнорує місцева влада? І маленьке звернення до НАБУ і САП. Друзі, звертаюсь особисто до керівника НАБУ пана Семена Кривоноса і до пана Клименка, очільника САП. Ви почули цікаву інформацію. Я думаю, що вам не важко буде встановити. Це ж не Барабаканова, це ж швидше можна відреагувати. Тому, якщо ж варто звернути, я вважаєте, на цю увагу, звертайте. Пан Панченко надасть там всю інформацію, скомунікує з потрібними людьми. Ви подивитесь, дізнаєтесь. Бо останній раз, коли НАБУ і САП займалися Златою Некрасовою, це нічим не закінчилося. Хоча ні, для Златої Некрасової закінчилось позитивно. Новий рік на Мальдівах, в Сінгапурі, там, не знаю, Сейшели, мандрує, відпочиває. Нормально прибарахлилася на Запоріжжі. Але вона так прибарахлилася, що досі відхаркує країна. Я так розумію, що з паном Федоровим теж треба попрацювати, щоб до того, як він буде відпочивати разом з паною Златою Некрасовою. Тим більше, наскільки я пам'ятаю, що до пана Федорова є питаннячка, де він справді був, коли офіційно він знаходився якби в полоні. І пан Панченко про це вже розповідав, якщо захоче, зараз нагадає. Ще один момент. Пан Михайло Федоров, звертаюсь до вас. Ну, якщо ви не про бла-бла-бла, то ще раз, можете до мене звернутися, можете знайти контакт Олександра Панченка і допомогти країні в тому питанні, що він розповідав. Бо якщо є люди, які можуть покращити ситуацію з обороноздатністю, треба це використовувати. Тут головне скомунікувати, перевірити. Якщо інформація підтверджується, взяти на озброєння, якщо ні, сказати, не підтвердилось. В будь-якому випадку треба використовувати можливість, а не шукати варіант, як відмовити, щоб своїх протягувати. Бо баби-яги – це непогано, але потрібно значно більше. Ну і пан Федоров, ви ж чуєте, коли ви запорізького Федорова як зразець ставите і розповідаєте, що треба робити так, як робить він, майте на увазі, є питаннячка, багато питань. Пане Олександре, єдине запитання до вас. А місцеві знають про цю історію з Іваном Федоровим і полоном, який багато хто каже, що зовсім не полон? Да, місцеві знають, тому що... Розкажіть, будь ласка, ще раз, може хтось не знає про цю історію. Ну, з полоном Івана Федорова була така історія в початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Іван Федоров залишився на підконтрольній території Росії і там працював деякий час. До нього був поставлений співробітник ФСБ, який його контролював, і з ним їздив на їздив по всім комунальним хазяйствам, де Іван Федоров зустрічався з своїми колегами, де працював. Позивний у нього був Грозний. Це людина, яка приїхала з Російської Федерації, це співробітник ФСБ, і він їздив на чорному ландкрузері. Іван Федоров сидів в мерії, і ця людина сиділа з Іваном Федоровим в кабінеті. З ними ще знаходився співробітник Національної поліції. На сьогоднішній день він працює в Запоріжжі, заступник начальника городського міського відділу Запоріжжя. Іван Федоров його забрав сюди і дав йому посаду. Вони деякий час всі там були, потім Іван Федоров дав команду, щоб поліціянти і деякі його колеги виїхали, які зараз є заступниками губернатора, виїхали на територію України, вони виїхали, а Івана Федорова якоби взяли в полон. По тим даним, яким ми володіли на той час, і я думаю, це ні для кого не секрет, і навіть місцеві мешканці Мелітополя за це дуже багато казали, що Іван Федоров знаходився вдома, ні в якому там в СІЗО, ні в якому ВВСі, сидів вдома і переоформляв свою недвіжимість, майно, яке знаходилось в місті Мелітополя. У нього є рідний дядько, який мешкає в місті Москва, він співробітник ФСБ,
на пенсії, і все майно, яке Іван Федоров залишив на тій території, це все майно залишилось переписано на дядька. Ну, це не 100% інформація, ну, процентів 80%, що це так і є. Я думаю, це не буде предметом того, що це довго можна шукати. Я думаю, тільки війна закінчиться, все це буде розшукано, і всі дані будуть пред'явлені і показані. І так Іван Федоров побув якоби в полоні, а потім його якось екстрено обміняли ну, в общем, поміняли його, передали українській стороні. Друга версія, що Іван Федоров там сидів, і чеченці за нього требували викупа 200 тисяч доларів. І є така інформація, що він заплатив ці гроші і виїхав з Мелітополя. Ну, яка з цих версій, я думаю, слідчі органи розберуться, буде час, і я думаю, це ми все будемо знати. Тим більше, що, наскільки я знаю, розумію, там були люди, які знаходились в цих камерах і знають, хто був, хто не був, де, що, як. Ну і плюс є агентура, яка давала інформацію, і мені найдивовижніше в цій історії, що це знаєте ви, я про це казав ще більше 2 років тому, ще я знаю декілька людей, які це озвучували, тож Служба безпеки точно знає, але президент призначає цю людину. Окей. Тоді не треба дивуватися, що у нас один брат працює на території Росії, окупованого Запоріжжя і на Росію, а інший тут. Дуже цікава ситуація. Ви ж знаєте, що, і ви ж певно на 100% знаєте, що у нас і є ще один, який знаходиться в адміністрації президента, да, пан Кулеба, да, я так певний, його рідний брат, співробітник ГУР чи ГРУ Російської Федерації. Російського ГУР? Да. Ну, тут теж такі інтересні. Ви забули, що у Михайла Подоляка брат теж працював там. Дивіться, я ще раз кажу, агентурою настільки насичена українська влада, що я досі дивуюся, як ми стоїмо. Я відверто кажу про це. І, до речі, атаки на тих, хто це викриває, показує, говорить тільки про одне. Для росіян це болісна тема. Для тих людей, які знають про це, це теж проблематична історія. Ви знаєте, я в свій час, так. Дня 2-3 назад набрав своєму товаришу, він живе в Ізраїлі. Кажу, ти можеш з кимсь з чиновників переговорити на таку тему? Будуються чи в Ізраїлі школи, дитсадки підземні? На що він набрав на відкритий зв'язок, де ми втрьох розмовляли, був заступник голови обласної лікарні в Ізраїлі. Я не пам'ятаю, в якому місці. Ну, я не то, що не пам'ятаю, я не питав навіть. І я йому задав це питання. Він каже, а навіщо нам будувати підземні школи? Я говорю, ну як, ви ж все життя своє в війні. Він каже, ні, Сашо, у нас саме перша проблема – це ПВО. І ми всі кошти вкидаємо в протиповітряну оборону. І це є залог нашого життя. Так у мене питання, навіщо ми будували школи, дитсадки, і тепер ми, от скажіть мені, будь ласка, хто в них в цих дитсадках або в школах після війни буде працювати? Або яке друге призначення? Бомбосховище? Ну, добре. У нас всі бомбосховища, які залишились від радянської влади, коли розпався Радянський Союз, всі продали комерсантам, які там поробили бари казино, і тепер ми не можемо їх вигнати відти. Хоча це прерогатива Міністерства внутрішніх справ, МЧС, да, наших ДСНС і Служби безпеки України контролювати це все. І друге питання. От на днях, ви пам'ятаєте, був скандал такий в Запоріжжі, що Іван Федоров з таким пафосом виступив, що хлопці і дівчата, ми, типа, Запорізька обласна військова адміністрація, виділили 50 мільйонів притулі, купимо антидрони, там будемо збивати всі шахеди, ми не допустимо їх на місце.
А потім йому, мабуть, хтось умний посовітував, мабуть, з корупційного відділу і сказав: Іван Сергійович, не можна це робити, ми не маємо прямих поставок грошей фондам. Іван Федоров різко поміняв запис, написав, що ці кошти не пішли притулі, а вони пішли цьому, хто виготовляє ці дрони. А вчора читаю, що взагалі кошти не виділялися. Хоча знизу підписано: Львівська обласна військова адміністрація, Запорізька обласна військова адміністрація передали кошти притулі для, для цих дронів. І от скажіть мені, що це таке? Це корупція чи не корупція? А ще от мені прийшла на думку така одна мисля. От скажіть, будь ласка, у нас є НАЗК, да? Дуже чудова організація, потужна, я б сказав, така, що от бореться з таким, як з Панченко, вона колись боролась, тому що Панченко був заступником начальника МГУП, а син його був в карному розшуку лейтенантом, маленьким лейтенантом. Так мені протокол зробили за те, що я якоби міг в пріорі командувати своїм сином, а в мене блок громадська безпека, а то карний розшук. Пане Олександре, я почекайте. У пана Баканова син теж лейтенант, теж працює в СБУ, а йому такий протокол чомусь не виписали. А знаєте чому? Тому що всі тварини рівні, але деякі трохи рівніше. А до чого я тут веду? Дивіться. Зараз кудись зник, повернеться. Да, повернувся пан Олександр. Олександр, не чую. Олександр, не чую, щось не чую вас. Олександре, не чую. Вже чути. Так, слухаю. Мерія міста Запоріжжя затвердила вчора на сесії, щоб поставити керівником 4-ї об'єднаної лікарні брата Івана Федорова Олександра. І моє питання до НАЗК. Дивіться, до цього брат працював в 3-й лікарні. Його призначив туди Іван Федоров, він був політичним діячем в партії Порошенка. Потім він написав заяву, що він звільняється з цієї партії і пішов працювати в мерію. Після цього його швидко ставлять директором 3-ї лікарні. В цю лікарню до цього не вкидували ні копійки. Це я читаю в звіті, що з приходом Олександра Федорова в цю лікарню було вкинуто 3 мільйона 700 гривень, там проведено куча операцій, допомогли людям там з вадами зору, там все нормально, все хорошо. І тут його ставлять головою об'єднаної лікарні, в яку входять 5-та, там 4-та, 3-я лікарня. І ми будемо від нього требувати там нових досягнень, там лікувати людей, все добре, все хорошо. А що пише закон нам? А закон нам пише, що рідний брат не має права бути підлеглим у старшого брата чи у меншого брата, без різниці. Це є рідні брати, які можуть допомагати друг другу, передавати кошти не прямими, а бюджетним організаціям, що передається, ставиться в пріоритеті та лікарня, в якій працює брат, і туди виділяються більші кошти, ніж других. От скажіть, ми що, закон переписали, або як це? Де служби? Де взагалі контролюючі служби, які повинні були негайно, 2 протоколи вже. Це перший протокол за те, що корупційне діяння вже є, брат працює під керівництвом брата. Це вже одне конфлікт інтересів, да? А друге, це що вже в цій лікарні виділили кошти з обласного бюджету під брата Олександра. Як? От скажіть, прочитайте в законі. Протокол корупції і все. І нема ні одного брата, ні другого. Чому так у нас до одних ставляться так, а других свої?
Ні, тому що всі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що це порушення, чи ні. Ну от дійсно, чи вважаєте ви, що влада до своїх ставиться з прихильністю, а до всіх інших по максимуму і навіть без закону? Напишіть, це порушення? Ні, це не порушення. Те, про що розповідає зараз Олександр. А ми зараз поговоримо ще про одну важливу тему, ну, скажімо так. Можна ще одне питання, от я ще скажу. Будь ласка. Дивіться, корупційне діяння – це якщо брат чи людина дає команду, приміру, наприклад, підготувати ліжка для поранених, а виконує брат рідний, а виконує рідний брат, це вказівку. Ну, написано Федоров, виконати Федоров. Що це? Це пряме. От давайте так, зараз НАЗК подивиться це і буде робити висновки, а вони будуть, використовуючи методологію, з'ясовувати, чи є корупціоногенний маркер. Якщо він є, вони повинні виписати, а я буду уважно слідкувати і попрошу деяких депутатів звернути на це увагу. Ну, подивимось, який результат буде. В будь-якому випадку результат, або позитивний, або негативний, ми отримаємо. Але от зараз є результат по іншій справі, і він дуже негативний для всієї країни. Всі чули, що нещодавно було вбивство 4 поліцейських на Корсунщині, і це страшна катастрофа, це трагедія. Більше того, вбив їх ветеран АТО, ветеран війни, повномасштабної війни, людина, скажімо так, яка щиро служила Україні, і як це сталося, це взагалі катастрофа. Це трагедія і катастрофа для всіх. Ще раз кажу, поліцейські, яких він вбив, були порядними і дуже світлими людьми. От я говорив з деякими людьми, мені казали, це були нормальні, адекватні, порядні, патріотичні люди. Більше того, не замазані. Ну, це, ви знаєте, що таке, коли в поліції кажуть, не замазані? Так от, ситуація на Корсунщині дуже трагічна і неоднозначна. Стало відомо, що Сергій Русінов, це той, який вбив поліцейський, служив, був списаний за станом здоров'я. Відомо, що в нього був особистий конфлікт з депутатом Корсунської міськради Сторожуком. При тому Сторожук – учасник форумів Путіна на Селігері ще до 22-го року. Тож людина, яка прихильник Путіна, їздив на Селігер, абсолютно російська пропагандистська ФСБшна структура, сьогодні депутат. Так його обрала наш народ, визнаю. Але він депутат місцевий і міськради, це взагалі треш. І при цьому в нього був конфлікт з цим Русіновим. Далі, конфлікт був особистий. Невідомо, хто спалив автівку Сторожукова. Або сам Сторожук, щоб підставити Русінова, або Русінов, щоб помститися Сторожуку. Але це інкримінували не як знищення власності, а як замах на вбивство. А потім ще й там питання наркотиків підкинули Русінову. Хоча той зневажав наркоманів і сам ніколи не вживав наркотики. І от в результаті ми маємо трагедію, тому що Сторожук мав дуже непогані стосунки з місцевими силовиками. Кажуть, гарний місцевий феодал. Але маємо ми трагедію, не Сторожук, трагедію з вбитими поліцейськими і ветераном. Які висновки можна зробити і як унеможливити подібне? І взагалі, ця ситуація може масштабуватися в перспективі чи ні? Ну, на сьогоднішній день вернемося в 22-й рік, коли я ще був в Національній поліції, і коли я розмовляв з паном Єніним і міністром внутрішніх справ, то вони питали мене, як і що треба робити, щоб поліція ну, не в Фейсбуках піарилась, як зараз вона піариться, там зняли кота з дерева, там в Фейсбук виставили, от поліціянти там спасли котика, там перевели бабусю через дорогу. Да, це все потрібно робити, але поліція повинна не піаритися, а люди повинні казати, що да, оце поліція стала працювати. Розкривають злочини, ловлять негідників, розкривають тяжкі злочини, як там, прошлих років, займаються. О, знову тут, так, слухаю.
Поліція повинна займатися своїми справами, а не лізти в якісь там барижні діла, кришувати якийсь бізнес, а виконувати свої обов'язки. Зараз пан там Клименко розказує, що поліція повинна і заробляти дуже добре. Я впевнений, це 100%, тому що я сам працював в поліції, були такі часи, коли не було зарплат по 6 місяців, давали якусь тушонку, там бутилку водки давали. Але це все пройшло. Зараз людям платять заробітну плату, видають паливо-мастичні матеріали, видають автотранспорт, формений одяг. Це дуже приємно. Ну, да, залишається питання в тому, що їм треба було прирівняти до прожиткового мінімуму, і тоді б це питання з заробітними платами відпало. Але є але. Ви ж самі розумієте те, що я казав раніше. Поліцейських, як і у всіх силових структурах, як були, так і залишаються схеми. Доповідаю вам ще одну ситуацію. Коли проходив співбесіду з паном Монастирським, він мені каже: все, ти нам підходиш, будеш працювати, зараз підеш до пана Клименка і перемовишся з ним по співбесіді. Ну, пройди з ним співбесіду. Я пішов до нього, зайшов, він каже: чим ти мене будеш писати? Я говорю: пане Ігорю, я чистий, в мене нема нічого. Відкрив йому піджак, кажу: от дивіться, немає прослушки ніякої. Він каже: все добре, тоді сідай. Давай почнемо з того, що скажи, скільки у вас точок цигарок, скільки у вас точок там спиртових, скільки у вас там підпільних цехів по бензину, там, і скільки у вас там точок бензинових. А це враховується? Це відома інформація взагалі? Ну, таке запитання. Тому що є така інформація, є взагалі, ну, от кожен, я не знаю, там, дільничий або знає, що в нього на участку є незаконні цехи, в нього є там виробництво палива незаконне. Вони всі знають, тоді ця система тотально корумпована виходить? Це тотально корумпована система, і вона переходить з покоління в поколінь. Да, були моменти, коли там питались з цим боротися, а ви ж пойміть, що боротися з цим неможливо, тому що в цьому задіяні всі служби. Прокуратура... Пане Олександр, вибачте, і що значить неможливо? От я хочу запитати, що значить неможливо? Ну, наприклад, в мене є друзі в керівництві поліції деяких європейських країн. Саме керівники, в них нема такого. Ні, в них є брудні копи, як всюди, вони це визнають. Але розумієте, ну в них нема, щоб виробляли паливний бензин, або там топливо якесь, або ще щось паливо, і щоб всі про це знали, просто кожен заробляє на цьому. В них є ті, хто беруть хабарі. Але це настільки, ну скажімо так, дрібні випадки, що кожен такий випадок розглядається на національному рівні і ЗМІ, і політиками як страшну ганьбу. Я у Франції, от я був, наприклад, ну в мене друзі, вони в керівництві паризької поліції, і вони кажуть, у нас дві проблеми. У нас дуже високий рівень суїциду, це от поліцейські кажуть, бо тиск неймовірний. А друга проблема, у нас нещодавно з'ясувалося, там поліцейські були замарані в тому, що ігнорували іммігрантів і збирали з них побори. 8 людей, ти уявляєш, 8 людей. Я коли почув, і це мені каже людина, 8 людей, це ганебна організація. Я кажу, так у нас там деякі організації 800 людей. Тож вони можуть це подолати, а ми ні, не можемо чи не хочемо, бо це велике питання. Дивіться, ми ж самі розуміємо, що на сьогоднішній день є підрозділ, який дав би бій всім корупціонерам, які є в нашій державі. Це Генеральний прокурор. Генеральний прокурор. Він може. Чому? Під Генеральним прокурором поліція, СБУ, НАБУ, САП, всі силові структури, військові, всі під Генеральним прокурором. Тільки Генеральний прокурор може підписувати подання на затримання чи ну, в общем, любі процесуальні рішення. Но якщо взяти прокуратуру України, то це, ви ж бачите, на всіх прокурорів, які в нас були, да, там всі показують свою роботу, але, на жаль, як правильно сказати, можуть мінятися керівники генеральних прокуратур,
але внизу, як сиділи крахобори, так і сидять. Можу вам привести приклад. Я працював в карному розшуку в бандитському відділі, да, ГУБОЗі. Щоб я взяв свою справу, я дослідив людей, да, розработав людей, розробив їх, довів до логічного кінця. У мене є кримінальні справи, які вони зробили. У мене є докази, у мене є матеріали аудіо, відео, у мене є наружне наблюдення. Да? У мене всі є матеріали. Я несу слідчому, слідчий ці діла дивиться, каже, як ми будемо доказувати. Я йому показую, як ми будемо доказувати цю вину цих людей. А потім ми йдемо до прокурора, який за цим слідкує, який мені просто каже, з тебе $3000, якщо ти хочеш ОПГ. Якщо ти не принесеш мені ці гроші, я не підпишу ОПГ. Стала практика? Це стала практика чи це окремий випадок? Я вам хочу сказати, це стало іще гірше. Зараз війна, і хлопці, якими я спілкуюсь, вони мені кажуть, що ціна піднялась вже до 5-7 тисяч доларів за те, щоб підписали документи на дальнішу реалізацію по цим матеріалам. Але це ж страшна ситуація. Це взагалі, а куди ми рухаємось? Це за те, щоб правоохоронець займався своєю роботою, викривав організовану злочинність і знищував її, він повинен дати хабар за це. Мені здається, навпаки, повинні доплатити йому зарплатню і премію за те, що він робить, а не він... Слушайте, я хочу запитати тільки одне. Якщо ви про це знаєте, інші про це знають, чому це залишається звичайною практикою сьогодні в прокуратурі? Я так розумію, прокурор половину з цього віддає наверх. Я правильно розумію? Тому. Я не знаю, куди віддає прокурор, але я хочу сказати, що вони, ті, хто уходив, всі мільйонери, і ви бачили всіх прокурорів і прокуратур там міста Києва, там, всі прокурори – це багаті люди, доволі багаті люди, у них у всіх є маєтки, у них у всіх є класичні красиві автомобілі, вони працювали на себе всі роки, вони на пенсію йдуть, ви ж бачили, там 26 років, він вже пенсіонер. Так що ця тема була і буде. Тут, розумієте, викорінювати цю систему можна. Я там помилився, сказав, що не можна. Але це все залежить від керівника. От я вам чесно скажу, в мене був керівники такі, що я коли починав працювати, мені казали, працюємо на колектив. І ми працювали на колектив. А мій керівник уже там у якогось комерсанта там просив гроші, нас преміював, нам давав паливо для того, щоб ми їздили. А потім пішло то, що кожен в полі став комбайнером. Понімаєте? От як суслик комбайнер. Отак і всі. Зараз взяти кожного міліціонера поліцейського, це людина, яка заробляє гроші. От приклад такий, там не знаю на 100%, але спілкувався з одним військовим. Говорю, а де ви дрони берете там, де берете там то-то, то-то? А вони кажуть, ти знаєш, от ми знайшли, на нас вийшли співробітники патрульної поліції з одного із міст західних регіонів. І говорять, хлопці, а можна ми вам будемо, купляти дрони і все, що ви захочете? Ми говоримо, а де ви гроші візьмете? Говорять, це не ваші питання. Нам чим віддавати на Київ, лучше ми будемо купляти вам ці дрони, щоб ви вбивали тих фашистів, які до нас прийшли. В мене реально питання до пана Жукова, до пана Фацевича, хороші хлопці, воювавші там. Але я знаю, що вони не беруть гроші, це я знаю 100%. Ні, у мене просто питання, чи ви не знаєте про це, чи до вас це не доходить, що твориться на містах? Чемодани возять грошей. Я можу сказати точно, ані Жуков, ані Фацевич гроші не беруть. І я це знаю. Більше того, навіть не від них. Я розумію ситуацію, і я знаю, як вони живуть. І там нема тих грошей взагалі. Там навіть 100-ї частини тих грошей немає. Тому в мене тоді запитання, чи може це, те, що паршива овця все стадо портить, я знаю. Дивіться ще один приклад. Я був заступник начальника поліції.
До мене приходить начальник автогосподарства, каже: Олександр Володимирович, я отримав 100 тонн пального. Мені на розподілити його по підрозділам, ваші є якісь пріоритети, кому більше, кому менше? Я говорю, та ні, в мене немає ніяких, ти ж даєш, ти ж знаєш, як вони працюють. Він, да, все дав. Заходжу до начальника ГУМП, він мені ставить завдання, на терміново на Маріуполь відправити 2 співробітників, тоді ще ДАІ, ну вже переходили вони, тобто патрульна поліція, ну вони були загін супроводу, пам'ятаєте, були такі? Кобра, типа Кобра, ну не Кобра, таке щось. Да, ну не Кобра, це як там, місцевого гатунку, да? Я визиваю цих хлопців, говорю, хлопці, так і так, вам потрібна терміново, там місія ОБСЄ, треба її доправити до Маріуполя, у них якесь там своє планове завдання, виїзд, супровід, 2 автомобіля. Говорю, пальне, я знаю, що у вас керівник вчора отримав, все добре, давайте. Вони є, погнали. Дзвонять мені через часа 4, ми залишились в Бердянську, місія щось тут хоче вирішити. Хочемо залишитись тут, типа, будемо зараз шукати, де ночувати. Я говорю, я зараз наберу начальнику поліції Бердянська, вас там поселять на якійсь базі, переночуєте, да і все. Він каже, да, но нам ще треба заправитися. Я говорю, так а що, вам не дали паливо? Він каже, та ні, Володимирович, самі розберемося. Я говорю, да ні, подожди, говорю, як це самі? Він каже, ну, Володимирович, ну розберемося. Я говорю, да ні. Дав начальнику райвідділу команду заправити їх, поїхали вони. Приїжджають, я визиваю цих хлопців, кажу, хлопці, а ну розкажіть, що було? Вони мені кажуть, так і так, ну, керівник паливо отримав, але він сказав, це моє паливо. Ну, 9 тонн начальник відділу отримав і каже, це моє паливо. А ви їжджайте самі, як можете. І оце є, чому я кажу, це є призив до корупції, що людям треба шукати те паливо, щоб виконати завдання, яке йому поставив Панченко. А я визиваю потім керівника і доведу його до начальника головного управління, визиваю начальника автогосподарства і кажу, от хлопці, скільки ти дав йому палива? Тут говорить, 9 тонн, як і в тому місяці. Начальнику ГУМП бачить це, і я потім кажу, скільки ти отримав? Він 9 тонн. Я говорю, скажи мені, будь ласка, чого хлопці поїхали без палива? Він каже, так це ж мій бензин. І от скажіть, як це може бути? Оце так, корупція в наших підрозділах, вона так все вбила, і оця зміна, що там зробили патрульну поліцію, губи накрасили і показали всім, що це взагалі, вони вже стали такими же. І вони навіть ще стали, може, чуть хуже, тому що їх ніхто не контролював спочатку. Чому? Пан Аваков дав команду їх не трогати взагалі. Службі внутрішньої безпеки. І служба внутрішньої безпеки їх не трогала. Не було не взяток, нічого. Хоча вони брали, хоча вони робили. Там, ну, були, от була у нас... Ні, чому? Я знаю випадки, коли патрульні брали хабарі, їх на цьому викривали, і це були далі, ну, це були процеси. І я знаю це декілька випадків. Тому, ну, були там було, деякі, ну, не масово. А ні, якщо взяти масово, то... Да. Це ну, перше. От, друге, я хочу сказати, з питання контролю. Теж знаю, американці дуже ретельно інспектують. Там постійно є інспектори, там є контролюючі структури, бо це ж відбувалася патрулка, створювалась під егідою американців, і вони створювали це по зразку американської поліції. Пане Бориславе, ви ж пойміть, що в нашій державі було і є, ну і залишається, на жаль. Да, був Кучма президент, тоді було кумівство. І туди керівників назначали по, як правильно сказати, по кумівським придаткам, да, там, типа кум, сват, брат, жени, якийсь там родич, там і кум, і сват, і все остальне. Можу вам приклад дати. Свій час працювали по такому Францу Федоренко Володимир. Це у нас в Запоріжжі авторитет був, який займався, ну, з радянських часів, він спортсмен, майстер спорту міжнародного класу і держав групування в місті Запоріжжя, одне із таких потужних
Це бригада. Це комсомольці, яких в свій час зробили співробітники КГБ для протистояння настоящій злочинності, але ж не угадали того, що вони превзойшли тих, хто були до них. Ну, спортсмени прийшли. І оце, коли я затримував цього Федоренка Володимира із його групою в місті Бориславі, це Херсонська область, ми там супергрупою їх затримали після розбійного нападу на ринку, на базарі. І до нас приїхав місцевий генерал на прізвисько Івушкін. І він такий дядько здоровий, ну, десь 1,90 м, і такий, знаєте, накачаний, ну, здоровенний дядько. І коли він до мене підійшов, каже, а хто тут? Я говорю, УБОП Запоріжжя. Ну, я так гордо відповів, він таки підходить до мене і каже, ти хто позвонив? Я говорю, лейтенант. Він говорить, а зміг би ти від лейтенанта до генерал-лейтенанта за 10 років? Я говорю, ні, пане генерал, так я не можу. А каже, я зміг. Так от вам і приклад. На той час, як люди кар'єрно росли, як їх ставили на посади, і на теперішній час. Проходжу співбесіду знову з паном Монастирським, він, то, що я казав, каже, зайди до Клименка, переговори з ним. Переговорю я з ним, і він мене питає, а хто за вами стоїть, хто за вас буде платити? Я так на нього дивлюсь, я не поняв цього питання даже. Я говорю, що ви сказали? Він такий, ну хто за вами стоїть? Я говорю, та нікого нема за мною. А як ви сюди взагалі попали? Я говорю, пан Єнін набрав мені, каже, за вас дуже казали добре, не хотіли б ви продовжити служити в Національній поліції. Я говорю, є бажання, готов до вас приїхати. Говорю, як так і вийшло. Ну так, говорю, там є одна людина, яка за мене спілкувалась, назовіть її фамілію. Я називаю цю людину фамілію, він каже, добре, ми з ним переговоримо. Ну і все, я виходжу від нього, йду до пана Монастирського, там знаходиться пан Єнін, сідаємо, п'ємо чай, він каже, ну що він питав? Я говорю, так і так, сказав, що тут... Хто такий Єнін? Багато хто не знає, що це був заступник, він загинув, просто... Да, Єнін, це Євген Єнін, це заступник міністра внутрішніх справ, порядна людина. Ну, для мене це порядні люди були на той час, тому що я з ними в відкриту розмовляв без всяких. Я прийшов, говорю, так і так, говорю, питав мене за оці кіоски, за оці ларьки, за оці контрабанди сигарок, спирту, всього цього. Я, говорю, йому предоставив всі ці списки, всіх цих незаконних кіосків і всього остального майна, яке знаходиться на території Запорізької області. Він каже, добре, а що ще? Я говорю, да, щось намікав якийсь там, хто за тебе там. Він каже, да, щоб ти знав, твоя область коштує $350 тисяч, щоб ти став начальником поліції там. Я говорю, так в мене таких грошей немає. Він каже, та, говорить, ми не будемо їх нікому платити, ми цю схему хочемо розбити. Тому що, говорить, це ще ваша мала область, за яку мало платять. Дніпропетровська, Харківська, Львівська і Одеська, там, каже, до мільйона коштує начальник ГУМП ця посада. Так що от вам і відповідь, хто чого йде і хто з чим бореться. Пам'ятаєте ті слова пана Клименка, коли він давав нараду, що і ще раз, пан президент проводив керівну нараду з керівниками таможень, недавно її навіть показували по каналам, як він там розривав всіх таможенників, що контрабанда цигарок, і тоді начальник чи міністр внутрішніх, чи голова Нацполіції Клименко дав команду... Ні, голова Нацполіції не Клименко, голова Нацполіції у нас Виговський. Ні, тоді. Пан Клименко дав команду боротьба з акцизом. Типа всі кошти в державний бюджет на той час. І чого ж він мене потребував оці списки незаконних... щоб показати результат, я розумію це. Да, він має, володію чи я цією інформацією. Я йому предоставив, я був і в налоговій у хлопців, по своїм каналам. Він хоче показати результат і сказати, що він виконав завдання президента. Це я розумію. І він дав команду, з цим боротися,
боротися, і він сказав, що кого узнаю, що на території обслуговування вашої області будуть там незаконні цигарки, там спирт, там все остальне, буду вас звільняти. На Запоріжжі по сьогоднішній день все працює в повному обсягі, продають контрабандні цигарки, продають спирт, продають горілчані напитки, наркотики, все здесь валиться. Пане Чесно вам Олександре, кажу. зараз я вас трошки заведу у смуту. Такий, знаєте, вам буде дійсно у смуток заведу. Поясню про що. Десь півроку тому у Службі безпеці України посли J7 разом з президентом передали перелік всіх виробників в Україні контрафактної продукції цигарок. Всіх. Прізвища, ім'я, контакти і місця, де це виробляють. Як ви думаєте, скільки виробництв було закрито після цього? Да, я думаю, не одне не закрито. Я знаю, що... На жаль, ви вгадали. От я це так не люблю, коли людина з досвідом вгадує зразу на 100%. Ну, я вам чесно можу сказати, що основний виробник, ви ж пам'ятаєте, що по 2014 році він знаходився в Донецьку. Це самий мощний був. І тоді це виробництво перевезли з перепугу в місто Дніпропетровськ. Ну, там Кривий Ріг, там десь там Павлоград, там, десь там випускали. Зараз десь вони працюють в районі, кажуть, Львівських областей, десь там. Ну, все рівно люди працюють. І ця схема була, є і буде. Є і буде у нашій державі сильна прокуратура, тільки так можна було. Но сильна прокуратура, це значить, треба звільнити всіх прокурорів, всіх, до одного. І після цього поставити, я бачу цю передачу, коли прокурор каже, а як може так, що прокурор САП там получає 180 тисяч, а я типа там 75. Ну, в мене питання, а що ти зробив, щоб у нас закрилась контрабанда, щоб у нас пішов в доход держави мільярди грошей, щоб у нас запрацювала енергетика, щоб у нас запрацювала економіка. От навіть вернемося, давайте в місто Запоріжжя, ми не будемо балако ходити, да? От сесія там засіла і каже, там, ми там в тому році витратили там 10 мільярдів гривень там. А чого ніхто не каже, що за рік ми зробили там 10 підприємств, які дали нам там 2 мільярди тільки в цьому році. Ми на слідуючий рік плануємо зробити 20 підприємств, які будуть видавати ще. А вони, виходить, беруть субвенції, беруть з держави кошти, дурять партнерів з держави, які нам допомагають. Ці гроші акумулюють тут. 30% або 40% забирають собі і кажуть, ми ось молодці, ми економічно правильно зробили для міста. Да, ви правильно зробили, ви потратили гроші, але ж ви не зробили нічого. Я пам'ятаю слова поляка Олександра Володимировича, це був такий у нас мер, а до цього був працював в міліції там 30 років, генерал. Да? Так оця людина пригласила до України, чи позвала німців, які виїхали на побутові схорони, де вони зробили відбір газу і сказали, що ми можемо для міста зробити вам на 3 райони безплатний газ для котелень, для того, щоб місто працювало безплатно. Газ будуть качати з цих, тільки дайте нам розробляти цю свалку. Ніхто не дав по сей день. Другий приклад. У нас є Запоріжсталь, да, який, ми ж самі розуміємо, кожен день настроює. Якщо вам ви не бачили, тут ну, у нас говорять, кажуть, що на сьогоднішній день типа, нас ворог там взривами душить, да? А у нас кожен день літають фальмадегіти, сульфати, метали. Я у вас була неодноразово, я все знаю. Кислота і все остальне. Кожен день димить так, що там пройти не проїхати, дихати нічим. А чому він так працює? Тому що на період воєнного стану всі очисні споруди не працюють. І навіть є таке в законодавстві. І от як з цим боротися, розумієте, що працюють ці заводи, вони не розвиваються. От, приміру, той же Пенчук, да, ви ж пам'ятаєте такого Пенчука, це зять Кучми, да, який Інтерпай построїв компанію, да, який модернізував завод і поставив його на другі технології, і він не дає викидів.
таких. Він якісь дає, ну не такі, як зараз в Запоріжжі. А в Запоріжжі працюють доменні печі з 24-го року, коли їх построїли ще. Ну як Я це вважаю, може з бути? 1924-го чи з 2024-го? Ні, Ну, точно. 1924-го. Ще Гаразд. як коли з цехів не було, а були такі, знаєте, де як в Пакистані. ото показують. Відкриті, так, я знаю. Да, Пане да, Олександр, да. скажіть, будь ласка, щоб два коротких запитання, тому що я розумію, що у вас часу не все добре, але в мене два коротких запитання до вас. Національна поліція шукає адвоката Баканова, ну того, який був очільником СБУ, щоб запросити на ТСК, де він дасть покази з питання корупції в СБУ під той час, коли він очолював Службу безпеки України. А скажіть мені, будь ласка, шукають і не можуть знайти. Як таке може бути? Це ж національна поліція. Чому така проблема знайти людину, яка є не лише колишнім головою СБУ, а ще й близьким другом президента? Може президента попросити передати Баканову повідомлення, може попросити його службу охорони, а його Альфа охороняє, щоб йому передали. Може його зустріти біля спортклуба «Динамо», де він займається спортом, чи в тих ресторанах, де він постійно сидить. Бо чомусь всі, кого я знаю, знають, де знаходиться Баканов, а Нацпол знайти його не може. В чому проблема? Може, ви підкажете, може, якісь потрібно провести оперативно-розшукні дії? Ну, ви ж як людина з досвідом, скажіть, будь ласка, як знайти Баканова? А то, знаєте, пам'ятаєте, іщуть поліція, іщуть пожарні, іщуть, не можуть знайти. Ну, це ж дивно. Ми з вами не розказали ще за одну тему, чому так сталося з розстрілом нашого патріота і гибелю наших співробітників поліції. Ну, до речі, так, я запитав. Да. От знаєте, я тоді пану міністру казав, що поліцію треба застосувати проти агресії Росії в повному обсязі. І ті всі спецбатальйони, які я казав і на тих передачах, де ми раніше з вами спілкувалися, їх треба було задіяти. І якщо б задіяли цих співробітників для відбиття нападу від Росії з перших днів війни, не так, що там вибрали 100 чоловік, які захотіли поїхати, а остальні сиділи по містам і не знали, що робити. А задіяли б всіх, то на сьогоднішній день би вони почували себе, як я почував в 2014 році, 2014-2015. Коли пройшли через фронт. Мені було що сказати патріотам, які кидались на мене, там хватали мене за груди. Будь ласка, ми зараз цю тему поговоримо, буквально секунду. І все ж таки, щоб закрити цю історію, давайте по черзі. Історія з вбитими поліцейськими і вбитим ветераном. Як можна унеможливити масштабування такого? Тому що, давайте відверто, я чув неодноразово від своїх побратимів, коли закінчиться війна, то до багатьох прилетять і впівіхи. До тих, хто поки ми воюємо, займалися персональним збагаченням. І жодна охорона не допоможе. Я, до речі, це неодноразово чув і від людей, яких я не дуже знав, але бачив, що в них є бойовий досвід, і вони не жартують. Бажання помсти настільки сильне, що ми можемо побачити чергові зйомки «Рембо», але не в кіно, а в нашому житті. Бо ми пам'ятаємо, там теж ветеран після В'єтнаму, який зіткнувся з поліцейським свавіллям і байдужістю місцевих еліт до себе, скажімо, пішов проти всіх. Чи потрібно нам це? Я вважаю, що ні. Тому, чи можна це якось, скажімо так, зменшити ризики цього, чи ні? Взагалі це є предмет на сьогодні дуже актуальний, тому що саме по-перше, це не треба брехати громаді, не треба брехати нікому, треба казати все, як було по-чесному. Чому? От дивіться, я співробітник поліції, бивший, да? Можу вам сказати, що на затримання людини повинні їхати співробітники карного розшуку, брати з собою групу підтримки або КОРТ, або батальйон поліції особливого призначення. Ну, ні в якому разі 4 співробітника батальйону поліції особливого призначення і дільничий не їздять на затримання людини. Це нонсенс. І якщо б місцевий керівник вийшов і сказав, я не знаю, що там трапилось, тому що мені не доповідав керівник слідчого управління, що він послав оперативну групу на затримання і все інше. А ще я можу сказати, що любе затримання повинно бути процесуальним. І на сьогоднішній день ми ж взагалі розуміємо, що там керівництво Національної поліції, наверное, зараз
в дикій паніці, як це все підставити, щоб показати громаді, що вони діяли в рамках чинного законодавства. А на самому, як правильно сказати, на самому цьому прикладі можна сказати, що там, як от це зараз напоминає мені в Радівку. Всі ми пам'ятаємо в Радівку, коли почали все розказувати, що не так, що було ось отак, брехати. Даже от дивіться, я як працівник поліції можу сказати ще одне, що на кваліфікацію злочину завжди кваліфікували нижчу статтю, щоб потім з цієї нижчої статті перекваліфікувати ілі на вищу, чи взагалі на нижчу. Тому що якщо зразу закваліфікувати вбивство, то ви ж пойміть, за це треба відповідати перед прокурором, перед судом, а на якій підставі ви чоловіку інкримінували вбивство, підпалив автомобіль, яке там вбивство, які підстави було, що вбивство. Це є великі прорахунки тих людей, які почали розказувати цю історію людям, а люди ж то вже не вірять нікому. І на сьогоднішній день, правильно ви кажете, що прийдуть хлопці з війни, і в них одне бажання – це піймати того міліціонера чи поліцейського, піймати того ТЦКшника, щоб набити йому одне місце і на цьому закінчити. Ми ж самі розуміємо, що на сьогоднішній день цим не закінчиться. У людей зброя. І то, що, звертаюся опять же до керівного складу Національної поліції, то, що ви задекларували, що зброю треба декларувати, це не є приклад добрий. Тому що на сьогоднішній день, приклад по Запоріжжю, юнак 15 років, щось йому стукнуло в голову, може там якийсь конфлікт в родині, може бросила кохана дівчина. Це той возраст, який підлягає дуже великому впливу. Він взяв автомат, хто його той автомат приніс, батько чи хто, задекларував, не задекларував, не знаю. Просто констатую, що вийшов на вулицю, 2 рази вистрілив вверх, на себе завлік людей, люди на нього дивились, він взяв автомат і стрельнув собі в голову. Да, він ранений, він вийшов з коми, живий буде, але це приклад тому, що це така ідея з цією зброєю неправильна. Це все треба міняти, треба брати досвіди других держав і переходити до цих проблем і вирішувати їх. Ми нічого не зробимо, в людей зброї дуже багато. І над цим треба не коли закінчиться війна, а зараз треба з цим боротися. І це вже писати якісь методички, а не ставити людей патрулі, які там по Києву 30% поліції ще вийшло на патрулі. Що вони там патрулюють? От я не можу поняти. Вони що, хочуть списати останні кошти в Національній поліції, щоб виплатити їм 30-ки за те, що вони патрулюють, тому що це прирівнюється до бойових. От моє питання, навіщо ви людей мордуєте, заставляєте займатися тим, що їм не положено? Працівник поліції, чітко написано в законодавстві, чим повинен займатися. Охорона громадського порядку, боротьба з злочинністю. Все, займатися цим, а не патрулювати вулиці, які вже, навіть Запоріжжя, фронтове місто, да? І то я вже, можу сказати, що на днях 2 чорта російських вийшли на територію міста і підійшли до людини і кажуть: хлопці, наберіть в поліцію чи в армію, скажіть, ми прийшли здатися. Вони виходять самі, а поліції в той час там не було, як завжди. От вам і приклади, що ми патрулюємо, кому ми показуємо це? Ми показуємо людям, що як ми зайняті в роботі, йдіть воюйте, хлопці. Оце саме головне питання. А ваше керівництво після таких подій, я впевнений, що пан Вигівський повинен написати рапорта на відставку. А пан Клименко за ті прорахунки, які в Міністерстві внутрішніх справ, повинен написати рапорт перед цими людьми і перед всією державою, попросити пробачення за те, що він поставив керівників таких при владі, та же погранслужба, який займався контрабандою, який так красиво розказував, як він буде боротися. Той же пан Вигівський, який сказав, що буде в державі порядок, ми наведемо, це все закінчиться.
Оце саме головне. І коли оці наші хлопці, які прийдуть з війни, вони будуть розуміти, що оці люди, як їх називають, там, Клименко називають психологом. Чому? Тому що людина всю жизнь працювала в відділі кадрів і займалась психологічним типа тестуванням співробітників поліції. Саме собі придумали таку службу і заставляли всіх проходити ті тести. І він там сидів, він бачив, що грошей немає, нічого немає. А тут кормушка зараз пішла, ну, ви розумієте, зараз у нього сінокос, він косе і косе. Кожна посада – це гроші. Там ЦОП, Центр обслуговування поліції, там бензин, давайте по бензину можу сказати. Кожна область, яка отримує в центральному апараті паливо, вона залишає там до 10 тонн палива. От получив 100 тонн, це в ЦОП. Центр обслуговування поліцейських. Залишає? Це в Міністерстві внутрішніх справ. Вони залишають ці бензин собі, вони його обналічують і будують собі будівлі, там квартири купляють, машини елітні. Це недавно була передача Бігус.Інфо, і там хлопці розкрили цю схему. А я вам доповідаю те, що я знаю від керівника автогосподарства, який їздив туди получати. Каже: Володимир, ми без цього не можемо. Якщо я не дам їм ці 10 тонн, то нам на область дадуть 80 тонн. Понімаєте, вони їх компрометували. Я зрозумів, будемо з цим теж розбиратися. Але якщо чесно, стільки інформації, що я трохи плавлюсь. Повертаючись до Баканова. Баканова, як знайти Нацполіції? Підкажіть, як людина, яка займалася як подібною діяльністю. Ви ж знаходили бандитів, а тут просто треба знайти не бандита, а Баканова, друга президента. Щоб знайти Баканова, треба зняти пана Клименка і пана... А без цього можна знайти? А без цього просто безбашений зараз опер в званні старший лейтенант поїде, Баканова за ухо візьме і привезе в Верховну Раду. Оце все, що може зробити. Це єдине. Гаразд, тоді останнє запитання. Ви про це говорили, я хочу якраз поговорити теж. Чи варто взагалі провести поліцію через фронт? Я поясню чому, і запитання потім поставлю. Тому що коли з фронту прийдуть люди, я знаю, що буде вулиця. Я вже бачив це в 15, 16, 17 році. Я бачив, як поліція не могла нічого казати ветеранам, які приходили з запитаннями. Виходив Фацевич, який пройшов фронт, і його сприймали як рівного, і з ним говорили. Виходив я, наприклад, пам'ятаю, як в травні 19-го я зупиняв штурм-1. Зупиняв штурм Верховної Ради. І, до речі, зі мною вийшла ще Іра Геращенко, а інші просто побоялися виходити. Це не жарт, це злий треш був. І там нещасні, там декілька нацгвардійців стояли, я говорю, не чіпайте хлопців їх, не чіпайте цих нацгвардійців. А прийшли здорові мужики, великий натовп. І от я там був декілька годин, і я просто розумів, що проблема в тому, що нема великої кількості поліцейських, які пройшли фронт і можуть на рівних говорити. Тому що є патріоти, правильно кажуть, а є провокатори. Так, які прослужили, але стали провокаторами. І ми це бачимо. То в мене запитання, які плюси для того, щоб провести поліцію, от просто ротацію, всю поліцію через фронт? По 3 місяці, по 4 місяці, але є плюси для цього сьогодні і в перспективі? Хоч би в тому, що вони зможуть у майбутньому на рівних говорити з тими, хто вийде на протести, а протести будуть. Це, навіть сліпому зрозуміло. Протистояння буде 100%, це і ми навіть можемо і не загадувати, тому що негатив дуже великий і до влади, і до суспільства до влади, і до поліціянтів, і до всіх силових структур. І то, що зараз там хлопці там воюють, то у них, на жаль, є певні питання до поліції, до прокуратури, до СБУ. Але якщо б дійсно міністр внутрішніх справ чи голова Національної поліції прийняли на себе таке особисте рішення і направляли б, хоча вони це мають зробити і можуть зробити. Я не можу поняти, чому не беруть хлопців, які хочуть. От я вам чесно кажу, в мене багато людей дзвонять з різних областей України і кажуть: Саш, ми готові йти, але нас не пускають. А чого не пускають? Тому що вони, от розкажу ситуацію, да, вони хочуть воювати, але хочуть воювати в своїх підрозділах.
приклад, да? Тернопільський Беркут там. Хлопці, ну, Беркут це спецпідрозділ зараз особливого призначення. Ну, а бувший це Беркутня, да. Вони кажуть, ми пішли воювати, але нас хочуть там в стрілецький батальйон, там, ну чому там в якусь там сафарі, чи в якийсь там полк кор, там, навіщо було робити ці підрозділи, якщо вже давно зроблено? А я вам скажу навіщо. Це ж знову для того, щоб взяти гроші на організацію цих підрозділів. Вони набили туди штат кадристів, штабістів, психологів, якихось експертів, якихось там інспекцій. А воювати то нікому. Штаб є, а особового складу немає. Отак і тут, що а хлопці хочуть, ми пішли, якщо було б як раніше, там, взяли 2 області, там 50 чоловік поїхало, там 2 місяці побули, вернулись, ще 2 місяці другі приїхали. І так би ротації в них було. Вони це можуть собі дозволити. Це Збройні сили не можуть це дозволити. Вони як зайшли, і вже 4 роки хлопці воюють, і нема в них ні ротації, нічого. А в поліції є такий шанс це робити. Зато пан Клименко зробив друге. Не хочеш ти воювати, бери, шукай на вулиці людину і оформляй її в поліцію, щоб вона за тебе воювала. І зараз всі райвідділи, от приклад, да, на кожний райвідділ Запорізької області приходить там раз там в півроку рознарядка. Потрібно там з одного райвідділу там 3 чоловіка, а спецпідрозділи там 2 чоловіка, з карного розшука 4 чоловіка, там слідчих 5 чоловік відправити в стрілецький батальйон. Ну, що це таке? А люди потім починають тягнути спички, хто піде, хто не піде. Ну, вони це ненормально. Я більш того вважаю, що, дивіться, навіть умовно, 300 тисяч поліцейських, беремо 30 тисяч, кожні 3 місяці ротація. За ці роки всі би вже побували на фронті і хоч би могли сказати, що вони пройшли через це. І оце, я вважаю, це важливо було. Єдине, що можу сказати. Ще одне, що я вам хочу сказати. Патрульна поліція, да, там, не патрульна поліція, взагалі. Пан Клименко сказав, що у нас там 30% це працівники, які від 18 до 24 років, які не можуть йти воювати, так як воювати можуть йти, які після 24 років. Ну, моє питання, чому офіцер Збройних сил, який закінчив Одеський чи Львівський інститут сухопутних військ, да, в званні лейтенант, і йому 20 років, він командує ротою чи взводом уже, да, на фронті, а наш поліцейський не може йти воювати, тому що він же ще підпадає під ці терміни. Ну, що це таке? Що за нонсенс взагалі? Що ми його придумали? Я можу сказати тільки одне. Хижаки з патрульної поліції воюють. І воюють гарно, і навалюють так, що мало не здається. Більше того, і ротації там є, і посилення, і втрати є, на жаль. Тому, ще раз, кожен окремий випадок треба вивчати. От кожен спецпідрозділи, хочу вам сказати, воюють. Навіть от запорізькі спецпідрозділи воюють, і дуже хлопці ефективно воюють. Я воював поряд Сафарі. Я знаю, що такий спецпідрозділ полку Сафарі, я з ними воював, ми в Ірпінь заходили разом. Тому це колишні беркути. Я ж теж пам'ятаю це і це знаю. Тому ні, тут не можна всіх під одну гребінку. Є ті, хто воюють, і ті, хто не воюють. Кожен окремий випадок. Ми ж за те балакаємо, що люди повинні бачити, що працівники поліції теж захищають державу, не оббирають там людей на базарах, там не ловлять тих ухилянтів, да, а займаються своєю працею. І коли вони пройшли цей етап, да, цю війну, і я вам приведу приклад, як ви теж казали, я прийшов, і коли я їздив на Майдан, я дуже часто їздив на Майдан зі своїм підрозділом, тому що у нас була нова форма, ми з генералом купили красиву, де понравилось і пану Авакову, і замам його. І нас брали, ми навіть стояли на параді на День Незалежності України, прямо возле трибуни президента і всіх господ, які приїхали на парад привітати Україну. В чорній формі, красиві, з білими футболками ми стояли, в крапових беретах там стояли.
І я їздив на ці майдани. І коли до мене от такі люди підходили, як ви кажете, є патріоти, а є ті патріоти, які вдів вишиванку і провоцирує людей, провокує. І підходить до мене, починає, а де ти там мусор, там ми у вас там беркутня. Я говорю, давай почнемо з того, що я не беркутня. Да, хлопці беркутня, да, вопросів нема. Но я не беркутня, но вийшло так, говорю, що я їм і командую. І вони зі мною воювали. Та де би воювали, ви там на блокпостах. Я говорю, ти пам'ятаєш 5-й блокпост? Він каже, пам'ятаю. От, говорю, от ту колону розбивали ми в місті з десантниками і з Національної гвардії хлопцями. Оце ми відбили ту колону. Він каже, да, молодці, я знаю, ви там молодці. Так, говорю, що ти тоді рівняєш нас на всіх? Ми воювали. І мені було чим йому сказати, щоб йому закрити рота. І так було і в Запоріжжі, де я не був, в Донецьк їздив на той час командировки. Я теж їм там всім закривав рота. Но ті мені казали, ти ж там типа за хохлів воюєш. Так, а я хто? Я говорю, є хохол, я українець. Я такого ще не чув. Дивіться, знаєте, я хочу сказати так. Нема білого, нема чорного. В житті абсолютно не так. Нема абсолютно білого, нема абсолютно чорного. Треба розбиратися. Кожен окремий випадок. Кожен раз. І треба відкрито дивитися на проблеми. Так, є особисте ставлення один до одного. І ви когось не любите, я когось не люблю. Ставлення ваше до пана Клименка взагалі зрозуміло. Але я, наприклад, можу сказати, що я я воював поряд з поліцейськими, які віддавали своє життя і здоров'я, щоб Україна існувала. І я це бачив особисто. І я бачив, як люди втрачали не лише кінцівки, а й життя. Хоча вони повинні були бути лише поліцейськими. Бачив я і інше, як мусора вели себе як мусора. Це теж окрема історія. Тому я не вірю в святих і не вірю в чортів. Я знаю, що чогось більше в людині, чогось менше, але кожен випадок треба досліджувати. І от так само ж історія в Черкасах. Те, що ветерана загнали цією історією, 100%, але те, що він зробив злочин і вбив поліцейських, це ненормально. Це взагалі ненормально, бо я ще раз кажу, коли українці вбивають українців, це трагедія. Українці повинні вбивати тільки ворогів і окупантів. Українці не можуть бути ворогами один до одного. Сепари не українці, зразу кажу. Зрадники не українці. Але якщо ми на нашій стороні, якщо ми хочемо, щоб Україна вижила, ми повинні порозуміти один одного і вилікувати країну, бо вона хворіє. Хворіє страшно. І на ті корупційні історії, які ви розповідаєте, і на проблеми з баченням майбутнього. Треба перебудовувати країну. Але якщо мовчати про це, ситуація на краще не зміниться. Тому, пане Олександре, хочу подякувати вам, що ви не боїтесь підіймати дуже складні теми, говорити про них. А ще хочу подякувати за те, що ви робите сьогодні для фронту. Це окрема подяка, бо є за що. Дякую вам. Тримаємося. Все буде Україна. Друзі, хочу подякувати вам за те, що були сьогодні з нами, за те, що дивилися. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео. Не забудьте бути активними, це важливо. Але надважливо сьогодні підтримувати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє для України. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього. Гуртуємось навколо ЗСУ. Донатимо на ЗСУ. Приєднуємось до ЗСУ. Допомагаємо ЗСУ. І от тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.